Посеред білого дня під'їхали на мотоциклі дві людини в шлемах, зараз їх встановлюють, які зробили декілька пострілів з пневматичного пістолета. Пістолет типу «Флобер» був і кулька, яка з нього витягнули. Це говорить про те, що це не вогнепальна зброя. Злочин скоєний на підґрунті того, що дійсно це активісти міста Коростишева. Але він не є на даний час членом партії «Укроп». От. Він тільки подав заявку до вступу до цієї партії. І тому пов'язувати це з політичною діяльністю не можна. Можна з громадською діяльністю. Дійсно, є група злочинців Коростишеві, які чинили протиправні дії. Перше, їх притягували по хуліганству. І друге, також нанесення легких тілесних ушкоджень громадянам Коростишева. Вони за перший злочинний намір отримали 5 років з острочкою 2 роки виконання. І по іншій справі ті ж самі люди зараз чекають рішення суду. І якраз це послугувало, основна версія до цього активіста. Вчинили ці протиправні дії, тому що вони ходили до суду, вимагали від суддів прийняти законне нарешті рішення, щоб ці злочинці були ув'язнені, а не з відстрочкою. І тому ми вже маємо свідчення осіб про те, що вони погрожували після чергового засідання суду цим громадянам. Зараз проводиться ряд слідчо-оперативних заходів для встановлення провини кожного, якого ми підозрюємо в скоєнні цього злочину. І також встановлення безпосередніх осіб, які вчиняли цей злочин. Тому що ці особи, які притягались до суду, вони проходять як замовники.